Ура, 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 ура! І ще раз ура кричу я, тому що вже ми дійшли до тієї точки, коли маємо все ж таки визначити переможця конкурсу. Отошинуся вже тримає всі ці згортки із номерами та прізвищами учасників, які брали участь у нашому конкурсі. Ви їх зараз бачите. Як то кажуть, нас небагато, але ми оригінальні. Що там? Давай визначимо все ж таки. Ну що, я достаю? Перемішаємо, будь ще раз. Давай. Так, я навіть очі заплющу, для того, щоб не дивитися, щоб все було по-чесному. А чого одне око відкрите? А щоб не втратити орієнтацію. Отак. Є. Закрила очі і дістаю. Давай, є. Так. Я подивлюся, дай я. Давай, дивись. Показую, розвертаю, показую зараз. Вертунам. Світлана Герасименко. Ось так отримують подарунок Світлана Герасименко. Я думаю, що варто також ще й прочитати історію ще один раз. Так, попросимо також вивести фотографії учасників Герасименко. Так, зараз знаходжу серед учасників. Знаєш, є. Це та історія, яка мені дуже сподобалась тим, що кохання, яке пройшло відстань. Так, ми познайомилися влітку 2012 року. Я вкотре приїхала працювати до дитячого табору під Очаковим, і тут зустріла його. Високий, чорнявий, трохи неголений, неймовірно харизматичний, все, як я люблю. Тільки спочатку здалося, що він набагато старший, але як потім виявилося, це тільки здалося. Насправді різниця у віці не суттєва, хоча це й не важливо. Адже всі ми знаємо, що любві всі возрасти покорні. Ми працювали в день і гуляли вночі. А потім закінчилася зміна. Я поїхала до Луганська, він до Миколаєва. І раптом через декілька днів телефонний дзвінок від нього. Так ми продовжили спілкування. Наші стосунки пройшли випробування у вигляді 700 кілометрів. І вони були того варті. Минув рік, потрібно було щось вирішувати. Коханий дуже давно наполягав на моєму приїзді до Миколаєва. І нарешті я наважилася. Ось вже третій рік мешкаю в Миколаєві та насолоджуюся прекрасним життям разом із найкращим чоловіком. Кохаю його безмежно. Отож, вітаємо, Світлано, вас, вітаємо вашого чоловіка. Ну, і звичайно ж, хотіли б також ще вручити один подарунок. Так, відмітити пару, яка дійсно відрізнялася від інших учасників, тому що якщо хтось або чоловік, або жінка з цієї пари брали участь у нашому конкурсі, то ця пара зробила це по-сімейному. Вони обидва написали свою історію. Так, вдвох, а ми удвох, а ми удвох в одне дівча закохані, прямо як в пісні. Написали, звичайно ж, свої версії їхньої зустрічі, їхнього кохання. Сім'я Бойченко. Так, сім'я Бойченко отримують ось такий подарунок. Я думаю, що вони того варті, заслуговують. Все ж таки, вони оригінально підійшли до справи, тому і оригінальний подарунок отримують. I love you. Від Тетяни Курочкіної ми сьогодні прямо в ефірі виготовили ось таку штуку, скажу так, ось таку валентинку. Так, дерев'яну, яку, до речі, вигідно. Жінка тут нарізає салат, чоловік любується. Одним словом, дякуємо вам за те, що також, зараз ми їх бачимо на екрані, також за те, що ви брали участь у нашому конкурсі. Ваші історії ми зачитували ось буквально декілька секунд тому. Познайомилися, нагадаємо, вони на дні народження. І ось так, кохання. Але у кожного своя інтерпретація подій. А я хочу сказати, що кохання – це найголовніше в нашому житті.